показую спосіб використання санітайзера, такої портативної ручної ультрафіолетової лампи, яка знищує всякі бактерії і віруси. Значить, щоб ми купили покупки в магазині. От. Щоб її активувати, треба вийняти. Зараз я показую, вона не включена, я вам показую. От вона, лампа. Її потужність приблизно 6 Вт. От. Ні в якому випадку не направляти ні на тварин, ні на людей. Навіть на шкіру не можна направляти. Це шкідливо. Ось ультрафіолетове випромінювання. Тут сенсорна кнопочка. Нажимаємо пальчиком її і 3 секунди буквально. І загорілася, бачите? От. Далі вона, значить, покриває свою область ультрафіолетовими променями і знищує всяку мікрофлору шкідливу, в тому числі вірус. Тобто злощасний ковід. Приблизно по одній від 1 до 2 до 3 секунд тримаю я на продукті. Ну що? Все перемазувати чи пшикати, то теж варіант, але мені, скажімо так, проще тако пройтися. І висовую кожен продукт і дезінфікую його. От наступним чином. Можна в рюкзаку взяти далі, можна дістати гаманець, карточки. Так, і самі гроші. Бажано руками, щоб не попадали руки. Так. Якщо у вас є кілька карманів, кишень, гаманці, відкриваємо другу кишеню. От. І дезінфікуємо. І після того, як вже продезінфікували, один раз торкаємося, індикатор перестає горіти, значить що? Значить лампа виключилася. Ховаємо її в чехол і ховаємо на надійне місце. Ось такий портативний. Легкий в руці, важить приблизно десь трошки більше 100 грам. Можна придбати його в магазині EcoDefis обогрев.com. Значить лампа працює на вбудованому акумуляторі. Акумулятор заряджається через USB порт, тут мікро-USB, а на другому кінці стандартний USB. Ну і далі ви можете використовувати перехідник для підключення в розетку, щоб зарядити, або якийсь інший порт комп'ютера і так далі. Дякую за увагу.